Центральний продовольчий ринок Хмельницького з 23 березня закрито на карантин. Такі оголошення з'явилися на усіх воротах. Нині тут продавців і покупців не видно. Навпроти ринку відкрито лише один кіоск. Є 215 постанова, ми маємо право працювати. Ми до базару діла не маємо ніякого відношення. Товар сьогодні завезли, все свіженьке, люди підходять, купують задоволенням. Рішення про запровадження карантину 19 березня на усіх продовольчих ринках Хмельниччини ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У Хмельницькому міська влада подбала, аби впродовж вихідних люди встигли зробити продуктові запаси, а продавці продовольчих ринків могли реалізувати закуплений раніше товар. Відкриті маленькі магазини, будь ласка, ми без продуктів ніхто не лишиться. Да, трошки незручно, але вибачте, нам дай, хай Бог дасть здоров'я пережити це. Це все, щоб нас не було так, як в Китаї, не дай Бог, така біда. Мер наш, молодець, вчасно це зробив. Ну, я рахую, це дуже добре. Це, що закрили великі базари, це хорошо, це дуже хорошо. Ще якби люди вдома сиділи, не вешталися, бо це виходу більше немає в нас. Закриття продовольчого ринку, в принципі, з метою безпеки, це, можливо, вірно через те, що, скажімо так, це дійсно місце для великого скупчення народу. Я не кажу, що в продуктових магазинах типу того самого сільпо, фуршету це зберігається, але, можливо, це правильна міра. На жаль, не популярна, але правильна. Коли закінчиться карантин, в оголошеннях на продовольчому ринку немає. Міська влада закликає хмельничан обмежити пересування містом і за можливості замовляти продукти онлайн. Ірина Аріон, Ірина Митюк, новини міста.